Амалія з сестрою лазить по деревах. Дівчинка ніколи не одягає сукні, бо, каже, майбутня українська розвідниця. У свої 13 вона знає, як переступити розтяжку, бачила не одну. Навчена і стріляти, і бігати поміж куль. Не страшно. Коли стріляли, вся моя сім'я лежалась на землю, прикриває голову і уши. Отак от лежались. Якщо це розтяжка, то можна или обойти, если обойти нельзя, то можно как-то переступить или с разбегу перепрыгнуть. Хочу вернуть те года, когда мы с моей лучшей подругой, мы еще сестрами называем друг друга, вернуться обратно в те года, когда мы коз выгуливали, лазили по деревьям. Наразі у гуртожитку проживає 17 дітей, котрі бачили війну на власні очі. Їм надають психологічну підтримку та просто обіймають. Співпереживають разом з ними, намагаються хоч на трохи відволікти від пережитого. Дітки нас малюють і пензликами, і пальчиками. І ми готували листівки для воїнів, передавали на передову. Робили такі прянички кольорові з глазурю. Звісно, нам допомагали різні організації волонтерські. Ну і добре слово, підтримка, щира посмішка. Було в загальній кількості поселено 2640 людей, при тому, що проектна потужність гуртожитку – 130 осіб. Найбільше з Київської, Харківської, Луганської та Херсонської областей. Крім того, у навчальному закладі не було пральних машин, тому працівники ліцею забирали речі переселенців до себе додому. І там прали. Справлялися як могли, дуже, дуже було важко. Тому що ми самі були налякані і не розуміли, що в нас відбувається. Людей кожного дня все більше і більше. І всі приходять, ну, вже хто сидів в підвалах і не одну добу, тому, звісно, речі були в жахливому стані. А Людмила та Василь місяць пробиралися колоною з Енергодару. Ледь змогли виїхати. Вони обоє мають інвалідність. Це випробування їм далося надзвичайно важко. Василь досі сказати не може нічого. Чоловік постійно плаче. Російські військові залякували цивільних, стріляли по ногах, погрожували розстрілом за все українське. І от та колони, ми майже цілий місяць. Їдем, не пускають там. Бо що там йшли обстріли, або що там, колони, щоб не було. А нас як прикриття цими колонами, бо що бачили, що до Василівки доїдем і вертали. Ми і ночували там, і в посадках були. Ночували, сказали, ховайтесь куди хочете. Ой, що їсти, ні води, нічого. І отож сиділи там, бо що хотіли ужас от такий, щоб присмотрели. І самі бачили, як гради літять. Пані Наталія в одних кімнатних капцях із документами тікала зі Слов'янська. Зараз жінка при кожній можливості дякує всім за допомогу. Приїхала із-за того, що в Слов'янську почалися бойові дії, обстріли постійні, потім не світла, не газа, не води, і постійно гудуть сирени, це ж і обстріли, гинуть люди. Я дуже дякую цьому закладу за його гостеприємність. Додому дуже хочеться, щоб звільнили, щоб закінчилася війна, і ми поїхали додому, щоб у нас залишилося ціле житло, щоб все сталося хорошо. Це лише невелика частина історії людей, які змушені були полишити рідні домівки. Нині їх в Україні мільйони. І частині з них вже просто нікуди повертатися. Лише у додаток «Дія» надійшло понад 220 тисяч заявок на відновлення житла через війну. З вірою у перемогу з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».